Подвійні стандарти. Депутати взялися вносити зміни до податкового кодексу, які спричинили переполох серед промисловців. Фіскальне навантаження на низку великих підприємств хочуть значно збільшити, а це може призвести до катастрофічних наслідків для економіки, наголошують металурги. Кажуть, законопроєкт одних душить, а іншим відкриває нові шляхи для збагачення. В ситуації розбиралися журналісти сьогодні. До розгляду парламенту готують зміни до податкового кодексу, які у 5 разів збільшують навантаження на великих промисловців. Їх ухвалення може боляче вдарити по економіці України та гаманцях громадян, наголошують металурги. Пояснюють, за законопроєктом 1210 податки на видобуток руди хочуть збільшити так, що її експорт стане неконкурентоспроможним. А саме від продажу цієї сировини Україна отримує величезні надходження. І якщо галузь опиниться на межі виживання та почне скорочувати робочі місця, відрахування до бюджету зменшаться, а гривня миттєво обвалиться. І замість додаткових податків до бюджету можемо навпаки побачити катастрофічні втрати. Что мы потеряем 2 миллиарда долларов только на железорудном сырье. На металлопродукции мы тоже потеряем. Весь горно-металлургический комплекс составляет 30% всей валютной выручки. Это значит, что будет колоссальный удар по стабильности нашей валюты. Более того, это будет иметь мультипликационный эффект по всей экономике. Будет возиться меньше грузов, смежники потеряют работу, уменьшатся инвестиции. У новому законопроєкті металурги угледіли і подвійні стандарти. Кажуть, тоді як для більшості гравців ринку податки підвищують, про окремі підприємства дивним чином забули. І вони навпаки збагачуватимуться. Мы не видим какого-то справедливого подхода. Например, рентная плата для марганцевой руды остается на том же уровне. Невольно возникает подозрение, что этот законопроект был инициирован, чтобы защитить интересы одного единственного бизнесмена Игоря Коломойского, которому принадлежат предприятия по добыче марганцевой руды и ферросплавные заводы, которые перерабатывают эту руду. Такі зміни до законодавства ініціювали у парламентському комітеті з питань фінансів, податків та митної політики. І через двозначність запропонованих норм промисловці побоюються, що там є відверте лобіювання інтересів на загальнодержавному рівні. Речь идет не просто о рядовых народных депутатах, а о руководителях профильного комитета, многие из которых в свое время очень тесно были связаны с Игорем Коломойским. К сожалению, приходится констатировать, что эта связь, наверное, не совсем прервана на сегодняшний день. И те изменения, которые мы видим в законопроекте 1210, они почему-то стороной обходят одного единственного бизнесмена. Можна почати з голови комітету пана Гетьманцева, юридичні фірми якого здійснювали юридичний супровід діяльності підприємств пана Коломойського в судах. Можна згадати пана Дубінського, який чимало працював на каналі пана Коломойського. Туди ж можна додати пана Паліцу, який є багаторічним, достатньо близьким діловим партнером пана Коломойського. Тарас Березовець каже, усі ці люди пов'язані через бізнес чи кар'єру. Пані Василевська-Смаглюк має, згідно з повідомленням медіа, 0,1% акцій каналу 1+1 і є бізнес-партнером Коломойського. Винести законопроєкт на розгляд у першому читанні планують наступного тижня. Наталя Заморська, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».